Багато хто мені пише, що він цінує, що я є. А моя ціль, щоб ви навчились цінувати себе внутрішнім станом. Тому я вирішила вам в цьому допомогти. Яким чином? В понеділок о 19:00 я запускаю свій перший ефір. Ефір буде проходити 45 хвилин ісцеляючої практики гудіння. В цій практиці є абсолютно все. Просто сідай разом зі мною і гуди. Потім буде 45 хвилин загальний сеанс звуком. Від усього зайвого. Це теж тобі дасть толчок на зміни. Я навіть не хочу тобі говорити, які в тебе є тут можливості. Дійсно змінити себе. Тож не втрачай таку можливість, а просто приходь. До зустрічі. Пока. Папа.